На Буковині встановили санітарно-карантинні пости. На в'їздах і виїздах сів Грозенці, Бучківці, Колінківці, Хотинського району, у Топорівцях, Новоселицького району та в Брусниці, що на Кіцманщині, обстежують людей, які, можливо, контактували із хворими на коронавірус. Це санітарно-карантинні пости. Їхня основна мета – обмежити максимально пересування людей за відсутності такої прямої і найпершої необхідності. І друга мета – це поширення інформації серед людей щодо необхідності самоізоляції. За межі села випускають, але постійно рекомендують, і ми наполягаємо, що в разі, якщо такої крайньої необхідності немає, люди повинні утриматися від подорожі в межах області чи за межі області, або навіть за межі власного будинку. І перебути карантинний період вдома. Всі особи, які прибули в область протягом останнього місяця, вони встановлені, і всім їм буде вручено направлення на самоізоляцію. Дотримання цього направлення є обов'язковим до виконання, тобто вони повинні в домашніх умовах пройти обсервацію.